Смерть у муках. На Закарпатті тяжко хворі не можуть отримати належного догляду в свої останні дні. Сучасний хоспіс там обладнали за європейські гроші спеціально для невиліковно хворих, які потребують полегшення страждань. Утім, потрапити туди недужі не можуть через банальну бюрократію. Хворі вмирають, не встигши зібрати пакету документів, а в цей час палати хоспісу порожні. Чому ж так сталося, з'ясовував Віталій Глагола. Это совершенно уму непостижимо. Туда нельзя попасть, это без всякого всего. Альвіна Рогач розповідає про закарпатський хоспіс. 58-річна жінка повірити не може, що незабаром стане його пацієнткою. Рак останньої стадії. Вона вже не може жити без постійної допомоги медиків. Донька Альвіни живе за кордоном. Зараз приїхали лише для того, щоб зібрати документи для хоспісу. Це виявилось дуже непросто. Весь цей час в мене зайняв десь приблизно 2-2,5 місяці, тому що там досить важко все це позбирати, що вони вимагають. Тобто за цей час мама могла померти і померти в великих муках. На Закарпатті майже 2000 тяжкохворих потребують спеціальної допомоги. Та отримують її одиниці. Пацієнтів немає. Пацієнти там не доходять. Із-за чого? Із-за бюрократії. Ну, все Закарпаття – один хоспіс. Зате найсучасніший в Україні. Його побудували на європейські кошти – за понад 1 мільйон євро. 3 поверхи, 14 палат зі спеціальними ліжками, кімнати для родичів, сучасне обладнання. Їдальня, котельня, купа техніки та найдорожчі лікарняні ліжка. Ми заходимо в трьохмісну палату, яка, к сожалению, пустує на сьогоднішній день. Я вам скажу, що в інших хоспісах в такій палаті буде лежати в 2 рази більше пацієнтів. І без удобств. На весь хоспіс зараз лише 4 пацієнтів. Цим людям вдалося вчасно підготувати стоси паперів. Завідувач медзакладу розповідає, більшість не встигають цього зробити. І зрештою у муках без допомоги помирають вдома. Вони просто або не доживають, або просто не можуть оформити документи, уходять з дистанції. За неповний рік роботи до хоспісу потрапило всього 12 людей. Хоча тут можуть одночасно доглядати вдвічі більше хворих. Місця багато, фахівців достатньо. Тут за 20 медпрацівників. На першому поверсі, де я працюю, тут 12 ліжкомість є. З них 10 було заповнених. Другий поверс, відколи, вже з того дня, відколи я тут працюю, з першого дня відкриття, він пустий. Лікарі переконують, проблема в тому, що до хоспісу скеровують не медики, а департамент соціального захисту населення. Чиновники вимагають оформляти спеціальну путівку. Нужно оказать допомогу зараз, а не чекати, извините, день или два. Що значить чекати допомогу онкобольной з мучительною болью? Вони повинні чекати чергу сюди по півгода або місяцями. Абсурд. В управлінні соціального захисту проблеми не бачать. Кажуть, хворий має надати лише 6 документів. Якщо потрібно, то їх допомагають підготувати. Є соціальні працівники територіальних центрів, які є в кожному районі і в кожному місті в нашій області практично. І є в них соціальні працівники, які можуть допомогти людині для того, щоб підготувати ці документи. Однак такий перелік документів діє лише для самотніх онкохворих. Якщо є родичі, кількість документів у рази більша. Тільки бумаг треба багато, 36 бумаг. І то по кабінетах усюди треба ходити, я б не видержав. Це дочка походила і всі документи, а так би я сюди не попав ніколи. І це при тому, що хворі, які мають сім'ї, за перебування в хоспісі сплачують. Улітку приблизно 7 тисяч гривень на місяць, узимку – 10. В управлінні соцзахисту саме це називають причиною того, що хоспіс пустує. Можливо, не кожна, як кажуть, сім'я, не кожна людина має можливість і має доходи такі для того, щоб оплатити вартість перебування в цьому закладі. Ми попросили або зняти взагалі оплату, або встановити якусь пільгу, ну, до 50% оплати. Проблему можна було б вирішити і радикальніше, якби зробили так, як в інших областях. Там хосписи підпорядковані медикам, і саме вони дають направлення. Проте тоді перебування в хосписах повинно бути безкоштовним. Закарпатська облдержадміністрація вирішила інакше. Чому, найвище керівництво не коментує. І про зміни підпорядкування поки не йдеться. Віталій Глагола, Бейла Бала та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» СТБ.